Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. На другому місці партія «Опозиційна платформа за життя» – майже 16%, і блок Петра Порошенка «Солідарність» – майже 14%. «Батьківщина» – понад 12%, громадянська позиція – трохи більше 5%. За партію «Сила і честь» свої голоси віддали б 5% опитаних. Серед тих, хто не визначився, яку партію обирати, майже 43% від усіх опитаних респондентів. Остап, у нас залишається трохи більше хвилини. От вибори до парламенту – це також важлива складова, так? Це буде кінцева станція. Тому що якщо ці цифри трансформувати в посадочні місця в парламенті, ми маємо повний реванш. Ми маємо спікера опоблоківця або спікера навіть Медведчука. Ми маємо прекрасну коаліцію під Зеленського, незалежно від того, чи він буде президентом. Ми маємо, ну скажімо так, це вже є абсолютний кінець. Ну, це вже інша розмова. Я далі хвилини не хочу виходити, бо зараз почну злитися, і для чого такий на фіналі якось емоційно говорити. Ну, от це портрет країни, яка не хоче думати. Вона на це, напевно, має право.